Привіт! Сьогодні в мене дуже класне відео. Ми поговоримо з вами про дві історії, які дуже добре показують, як навіть найамбітніші проєкти можуть зійти з рейок. Один з них відбувся в Німеччині, в країні, яку всі вважають зразком точності, порядку, а інший у Львові, де вже багато років намагаються побудувати сучасний сміттєпереробний завод. І обидва проєкти мають дещо спільне – чудову ідею, величезні очікування і проблеми, яких можна було б уникнути, якби в принципі PMP справді працювали не лише на папері. Отже, наш перший кейс – це є проєкт будівництва аеропорту Берлін-Бранденбург. Уявіть, країна, що славиться своєю ефективністю, плануванням, точністю. І ось головний інфраструктурний проєкт десятиліття – новий аеропорт для столиці – Берлін-Бранденбург аеропорт. Будівництво розпочали у 2006 році, планували відкриття у 2011, а відкрили у 2020. Бюджет зріс з 2 до 7 мільярдів євро, 9 років запізнення і купа політичного сорому. Що ж пішло не так? Ну, по-перше, scope creep, тобто розширення обсягу без контролю. Уже після старту будівництва почали змінювати планування, додавали нові зали, міняли системи безпеки. Одного разу просто вирішили, давайте замінимо усю систему пожежогасіння. І це посеред проєкту. У PMP це є класичне порушення, відсутній контроль змін. Кожна зміна мала б проходити Formal Change Control Process з оцінкою вартості, ризиків, термінів, але цього ніхто не робив. Відповідно, ми бачимо і результати. Друге, це є хаос серед стейкхолдерів. Було занадто багато власників. Це був і федеральний уряд, і земля Бранденбург, і місто Берлін, різні підрядники. Всі вони з різними пріоритетами, з різними інтересами. У підсумку рішення приймалися дуже повільно, часто суперечливо, а керівники змінювалися 6 разів. В PMP це прямо описано. Без чіткої структури governance, без визначення, хто приймає рішення, проєкт розвалиться навіть із безмежним бюджетом. А тут він, звичайно, не був безмежний. Третє – це є риск менеджмент. Просто був на нулі в цьому проєкті. Проблеми виявляли, але їх ніхто не документував, не опрацьовував. Наприклад, ще за рік до планового відкриття технічна інспекція сказала, система пожежної безпеки не сертифікована. Але політичний тиск змусив робити вигляд, що все гаразд. PMP тут дуже простий PMP-урок для вас. Якщо ви не реєструєте ваші ризики і не плануєте на них відповіді, то вони запланують вас. Ну і нарешті, комунікація. Це був просто повний провал. Обіцяли відкриття ось, хоча реальний стан проєкту цього не дозволяв. А коли команда не говорить правду, то керівництво приймає неправильні рішення. Так, тобто це була не лише комунікація назовні, але й всередині проєкту. І ще один фундаментальний принцип PMP – honesty in reporting, чесність під час звітування, тому що інакше ми отримуємо кавуни, так, зовні зелені, всередині червоні, як говорять про KPI. Отже, короткий підсумок цього кейсу – це був проєкт з чудовими ресурсами, з досвідченими підрядниками у стабільній економіці, а провалився через погане управління. І головна причина тут була не техніка, а люди. Ніхто не мав повної відповідальності, а проєкт без accountability просто приречений. Тепер перенесемося з вами на 1200 кілометрів східніше і поговоримо про ще один дизастер, про сміттєпереробний завод у Львові. Після трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі у 2016 році, де загинули люди, Львів постав перед критичним викликом. Місту потрібен сучасний завод із переробки відходів. Ідея була дійсно потужна. Міжнародне фінансування, підтримка Європейського інвестиційного банку, польський підрядник, європейські технології. Ну, здавалося, що має піти не так. Але сьогодні, у 2025 році, завод ще досі не запущено, і це виглядає як черговий довгобуд. Чому ж так вийшло? Давайте розберемо з вами також причини і наслідки. В першу чергу, контрактний хаос. Так, в Німеччині ми з вами говорили про конфлікти між стейкхолдерами, а тут підрядники. Підрядник
не продовжив банківську гарантію у правильному форматі. За контрактом вона мала бути безумовною і діяти на весь період, але нова версія мала умови і коротший строк. Замовник, тобто місто, це не прийняв, і роботи фактично зупинилися. В PMP це просто такий textbook example порушення закупівлі, порушення процесів закупівлі. Тобто відсутній процес контролю змін у контракті, відсутній процес перевірки умов виконання цих змін. Відповідно, маємо першу проблему. Друге, це були невизначені обов'язки. Підрядник каже, місто не забезпечило електропостачання, місто не забезпечило під'їзні дороги, водопостачання, а місто каже, це обов'язок підрядника. Якщо обов'язки не прописані чітко, то ви отримуєте конфлікт і простої. PMP у цьому випадку вам скаже Define roles and responsibilities early. І ще, хто за що відповідає, де межа відповідальності, тут цього просто не існувало, ніде не було задокументовано. Відповідно, ніхто не знав, хто за що має нести відповідальність. Третій пункт – це зрив термінів і втрата довіри. Проєкт мав бути готовий ще у 2023 році. Минуло 2 роки, об'єкт стоїть, публіка бачить лише обіцянки, підрядник, взаємні звинувачення, а фінансування під загрозою. Відповідно, який урок виносимо звідси? Якщо план не оновлюється, контрольні точки не виконуються, а статус оновлюють тільки на словах, то це вже не проєкт, а просто театр. Або цирк, кому як більше подобається. Четвертий пункт – це stakeholder management. Львів'яни чекають на результат, а натомість бачать чергову політичну війну. Ну, як це часто у нас буває. В проєктах з високим суспільним інтересом прозорість – це не бонус, це обов'язок, тому що йдеться про кошти, які витрачаються на громаду. PMP – це є принцип Manage Stakeholder Expectation, так, управління очікуваннями зацікавлених сторін through continuous communication, за допомогою постійної комунікації. І тут цього явно не вистачає. Отже, підсумок по кейсу у Львові – поганий контрактний менеджмент, нечіткі зони відповідальності, слабкий контроль ризиків і відсутність комунікації. І навіть хороша ідея та європейські гроші не рятують, якщо управління хаотичне. Який можемо зробити з цього всього висновок? 2 проєкти, 2 країни, 2 абсолютно різні реальності, а урок – один. Проєкт може розвалитися не через гроші чи технології, а через відсутність системи управління. PMP не гарантує успіх, але надає структуру, щоб принаймні побачити, що йде не так, поки ще є шанс щось виправити. Тому що ми пам'ятаємо з вами, що зміни стають тим дорожчі, чим далі ми просунулись в нашому проєкті. Якщо у вас є бажання, то я можу зробити наступне відео по кейсах успішних проєктів, де усе спрацювало. Напишіть в коментарях, чи хотілося б вам отримати таке відео. Дякую, що дивитесь, що цікавитесь управлінням проєктами, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей!